Старокостянтинівська цукроварня від природного газу відмовилася майже повністю, каже директор Дмитро Данкович. На підприємстві встановили теплу електростанцію на кам'яному вугіллі, яке купують у Польщі. За словами директора заводу, цієї осені, коли піднімають ціну на природний газ, устаткування особливо доречне. Переваги ТЕЦ вугільний, перше, це саме паливо, вугіль він дещо дешевше, ніж у нас. Також ми маємо для власного споживання електроенергію і пар, і надлишок електроенергії виробити, які ми виробляємо, даємо. Дмитро Данкович каже, залежні від природного газу заводи не витримають конкуренції. Не врятує і підняття ціни на продукт, якого вдосталь і цьогорічного, і залишків минулого сезону. На цьому заводі торішнього цукру, каже директор, залишилося багато. Можна зараз з великою долею ймовірності сказати, що цукру буде досить не тільки для жителів Хмельницької області, загалом усієї України, і підняття ціни на цукор не потребується. Споживачі Хмельниччини щороку з'їдають 90 тисяч тонн цукру, каже директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олег Омелянюк. Було посіяно майже 31 тисяча солодких коренів. 5 цукрових заводів в Хмельницькій області працюють на повну потужність. Ну, урожайність цукрового буряка на сьогодні десь в межах 505-510 центнерів з гектара. Вже вироблено 100 тисяч тонн цукру. Десь по наших прогнозах має бути цукру в нас в межах 160 тисяч, а для задоволення потреб населення нам потрібно, ми вираховували, десь в межах 90-100 тисяч. 5 цукроварень області продовжують працювати. Сезон переробки буряків на Старокостянтинівському заводі розпочався в першій декаді вересня, закінчити планують у першій декаді грудня. Та коли сировину ще постачатимуть, працюватимуть далі, каже директор. За добу тут переробляють 4 тисячі тонн буряків, за сезон приблизно 250 тисяч тонн. Скільки з такої кількості буряків вийде готового продукту, залежить від цукристості коренів. Що касається цукристості, то в цьому році також показник цукристість дещо гірше, ніж загально неможливо сказати, тому що в різних заводів він по-різному. Але взагалі, якщо аналізувати порівняти з минулим роком, то цукристість впала. Ціна цукру залежатиме від витрат на його виробництво. Собівартість цукру рахують після закінчення сезону переробки буряків. За словами Дмитра Данковича, спрогнозувати вартість цукру на наступний рік поки не можуть. Наразі його відпускна ціна, як на всіх ринках області. Відпускна ціна цукру в районі 11 гривень. Це залежить від умов поставки для наших партнерів, від об'єму, який замовляється. Тому по середньому цьому. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.